одна картинка, ми сідаємо в БТР, де відносно тихо, і друга картинка, я виходжу з БТР, і таке враження, ніби в фільмі, ніби це сон. Все кругом в диму, зліва, справа приходи. Ми були біля церкви в Бахмуті, цієї відомої, що горіла. Точки, де був захований вентиль, то іменно до КСП було десь приблизно 100 метрів. Мені здавалося, що це найдовше, як то сказати, найдовший бой 100 метрів в житті. Це просто таке перший раз в таку обстановку попав. І ну, такі враження від Бахмута перші. Ми злітаємо, даємо стрім в інтернет. І паралельно цей стрім весь час спостерігають наші коригувальники. Так само Збройні Сили України. І кожен божий день ми знаходимо, там, допустимо, кулеметні гнізда, свіжі окопи вириті, дуже часто свіжі окопи з'являються. Якщо наша мінометка достає, ми по ним працюємо. Якщо є цілі, які ми знайшли, там, допустимо, БМП або танчик, або ще якась розвива техніка, якщо ми не достаємо, ми виходимо на артилерію Збройних Сил і разом з ними по них працюємо. Та якщо б не було коптерів, тебе треба було посилати особовий склад. Життя воно безцінне, скільки би той коптер не коштував.